всі готові, то я запрошую до слова у нашому сьогоднішньому парламенті прем'єр-міністра для виголошення позиції уряду. Будь ласка. Шановні панове, спікер та президія цієї палати, шановні глядачі, колеги з уряду та обраних запозицій, мені дуже приємно розпочинати цей останній дебатний день цього турніру. Я є прем'єр-міністром уряду і я виходжу зараз у позицію, яку займає цей уряд, і висловлю ту концепцію, яку запропонує уряд в якості своєї програми. Тема нашої гри звучить, як ця влада надасть більше влади переможцям. Я є прем'єр-міністром уряду, я маю надати дефініцію для того, відповідну дефініцію для того, щоб можна було навести інтерпретацію. Ми наводимо таку дефініцію переможця як нові члени Європейського Союзу. Тому що відомо, що отримати членство в Європейському Союзі не є достатньо простою процедурою. Бажаючих є набагато більше, ніж країн туди приймають. І тому ми вважаємо, що це є цілком нормальна дефініція. Тобто переможця ми вважаємо нові члени ЄС. А під наданням більшої влади ми розуміємо перенесення частини владних установ Європейського Союзу, які розміщені на території цих нових країн-членів. Таким чином, інтерпретація, яку ми даємо, є, ця палата перенесе частину владних установ Європейського Союзу на територію нових країн-членів. Власне кажучи, яку проблему ми намагаємося вирішити і чому ця проблема є актуальною? На даний момент Європейський Союз і саме функціонування владних установ Європейського Союзу є достатньо централізованою системою, тому що переважна більшість цих органів, особливо виконавчих органів, вони розміщуються в Брюсселі. І таким чином можна казати про те, що до певної міри в Європейському Союзі у функціонуванні цих органів існує певна централізація. Значить, Європейський Союз, він збільшується, територія Європейського Союзу збільшується, і проблеми, які існують на території Європейського Союзу, вони є надзвичайно різноманітними. І саме для того, щоб більш ефективно реагувати на ті виклики, які постають перед Європейським Союзом, необхідно і було б бажаним, щоб ці органи вони розміщувалися не в якійсь одній країні Європейського Союзу, в якомусь одному місці, а щоб вони розміщувалися в різних місцях. Можливо, деякі з них будуть розміщуватися там, де та проблема, якою вони займаються, вона є більш нагальною, більш актуальною, і таким чином все сприятиме кращому функціонуванню органів Європейського Союзу взагалі. Значить, власне кажучи, таким чином ми і в якості прикладу я хочу навести, зокрема, два таких приклади. Власне кажучи, та проблема, про яку ми говоримо, вона є актуальна і вона вже обговорюється в Європейському Союзі, хоча там ніякого плану на даний момент не існує, хоча є такі ідеї щодо перенесення інституту прав статей, інституту рівних прав статей до Вільнюсу. Значить, такі ідеї є, але на даний момент цього не здійснено. Я хочу наголосити на цьому увагу суддів. Тобто статус-кво є те, що на даний момент нічого про того, про що ми говоримо, не здійснюється, і ми пропонуємо зараз певний план, яким ми, власне кажучи, вирішимо цю проблему і здійснимо те, про що ми говорили в нашій інтерпретації. Значить, планом, конкретними пунктами плану є, ми пропонуємо перенести до нових членів Європейського Союзу певні галузеві інституції, які займаються саме проблемами окремих галузей. Зокрема, відповідно, Комісія Європейського Союзу з питань енергетики, орган Європейського Союзу, який займається енергетикою, ми пропонуємо перенести його до Польщі, тому що Польща є надзвичайно важливою транзитною країною. Ми знаємо, що на даний момент більша частина енергоресурсів, які транспортуються до Європейського Союзу, зокрема з Росії, там частково з Туркменістану, вони транспортуються саме через територію Польщі, тобто серед країн членів Європейського Союзу це є одна з колишніх транзитних країн. І крім того, для самої Польщі енергетичні проблеми є
надзвичайно актуальними, надзвичайно важливими. І якщо цей орган знаходиться на території Польщі, тобто певною мірою ближче до тих країн, з яких ці енергоресурси транспортуються, і там, де на сьогодні ці проблеми є більш нагальними, цей орган більш ефективно сприяв би вирішенню цих проблем. Також ми пропонуємо перенести на територію одного з нових членів Європейського Союзу, з країн нових членів, відповідних органів, які займаються питаннями сільського господарства, тому що проблеми сільськогосподарського сектору нових членів Європейського Союзу, вони також є надзвичайно актуальними. Це є одна з головних проблем, саме проблеми в сільському господарстві. Вони призводять до того, що в деяких нових країнах-членах ЄС підтримка саме Європейського Союзу та членства цих країн ЄС, вона є досить низькою. І ми таким чином вирішуємо також проблему саме більшої підтримки діяльності Європейського Союзу в країнах його членів. Також ми пропонуємо створити спеціальний орган, який буде займатися саме, основною сферою діяльності якого будуть справи нових країн-членів, тобто це буде не якийсь секретаріат в окремих установах, а це буде окремий спеціальний орган у справах нових країн-членів Європейського Союзу, який буде також знаходитися в одній з своїх нових країн-членів. Це, наприклад, буде Угорщина. Ми вважаємо, що це буде досить... По трансформації. Не можна? Так. Не можна? У мене питання, а як це поліпшить взагалі якість, якщо створиться цей новий орган? Значить, цей новий орган, він буде, його основним напрямком діяльності буде саме вирішення проблем нових країн-членів. Це буде орган, який буде координувати інтеграцію цих нових членів до вже існуючих європейських механізмів. Значить, також ми пропонуємо створити ще третій орган, який буде саме займатися тим, про що ми на даний момент сказали, тобто певну адміністративну комісію, яка буде визначати, можливо, які органи по подальшому можна буде перенести для подальшої децентралізації цієї структури. І цей орган також може бути розміщений на території одного з нових країн. Власне кажучи, перевагою нашого плану є те, що ми таким чином сприятимемо меншій централізації, ми сприятимемо тому, щоб органи Європейського Союзу, його вони вирішували конкретні питання і щоб ці інституції більш ефективно реагували на виклики сьогодення. Дякую.